У Чернівцях люди пікетували мерію, вимагаючи негайного ремонту доріг. За словами водіїв, вони щоденно псують свої автівки через жахливе дорожнє покриття в місті, яке ніхто не ремонтує. Люди зранку зібралися під ратушею з чіткими вимогами. Негайно розпочати ремонт доріг у місті. Активісти кажуть, дорожнє покриття у нас одне з найгірших в Україні. А дороги, які нещодавно почали латати, не стали від цього безпечнішими. Винниченка роблять, да? А тепер у мене питання. Винниченка зараз проходить. Да. Тепер пряме питання. Хто буде, ремонт. Да. Хто буде відповідати, що там брусчатка, плітка, вилетить в якоїсь КамАЗа чи зіла з-під колеса і попаде комусь в лобуху? Обурені станом автошляхів водії прагнуть почути конкретні дати. Коли ремонтні бригади вийдуть на міські вулиці та розпочнуть роботу. За словами мера Олексія Каспрука, розпочати ямковий ремонт шляхів заважає погода. Є два варіанти. Погодні умови. Дивимося на погоду. Да? Дощ ще йде, сніг ще тане. Є яма 30 см глибиною. Варіант – лишити яму. Б – почати класти асфальт. Я уявляю, який крик почнеться, що ви робите. Воно розтопчиться, ні. Почати класти асфальт, засипати щебнем, укласти бруківкою. Ще є альтернативи? Є. Які? Дадуть знаки. А? Дадуть знаки в мене. А у нас тільки знаків нема, щоб накласти. Добре, окей. З вулиці дискусія між владниками та активістами перейшла до сесійної зали, де мітингувальники вручили міському голові звернення зі своїми вимогами. За словами активістки Ірини Петрунько, у Чернівцях практично відсутнє дорожнє полотно. Ми просто вбачаємо якусь, я б сказала, навіть службове недбальство, бездіяльність з вашого боку, як міського голови. Тому що ви можете втрутитися, ви можете проконтролювати цей процес, але на сьогоднішній день нічого не робиться. Активісти перераховують вулиці, якими дуже важко проїхати. Одна з таких названа іменем героя Небесної сотні Олександра Щербанюка, вкрита вибоїнами, глибина яких сягає більше 20 сантиметрів. Вулиця головна. Я не говорю про капітальний ремонт, я не говорю про усунення ям. Куча місць, де нема одної-двох бруківок. Що вам заважає прийти з відбійним молотком, вибити то місце, підсипати і вставити туди одну ту бруківку? Біля Кліфорда там 500 штук, мабуть, тих бруківок можна не дорахуватися. Ніхто не говорить про капітальний ремонт. Там не треба погоди, там не треба мільйонів. Там треба просто прийти і одну бруківочку вставити. Артем Кривов'язий розповідає, 18 лютого він на автомобілі втрапив у яму, яку розрили працівники водоканалу на розі Головної та проспекту Незалежності. Часто, каже, водії у таких ситуаціях не лише псують свої машини, а ще й залишаються винними у ДТП та отримують штрафи. Щоб всі розуміли, як це правильно робити. Треба викликати поліцію, треба викликати, якщо є можливість, журналістів, друзів, надавати всю інформацію про дану яму, вимагати від поліції, щоб вони складали акт, складали дорожньо-транспортну пригоду. Тому що багато водіїв зараз страждають через те, що на них складають протокол, постанову згідно статті 124. За словами активіста, карати у таких випадках мають не водіїв, а комунальників. І щоб уникнути несправедливості, треба максимально залучати громадськість. Мені прийшло лист від поліції, що на даний час по моїй справі виконується пошук людини, відповідальної за даний відрізок дороги, в який я потрапив в той день. Серед вимог водіїв активістів створення невідкладної робочої комісії з питань ремонту доріг і вулиць. Мітингувальники запропонували 6 активістів, котрі готові контролювати цей процес. Ми хочемо, щоб не було ям, і пропонувати, допустимо, якісь рішення, як це можна зробити. Знаємо, що є гроші, які приходять із акцизу, є гроші, які виділяє місцевий бюджет. Ми просто хочемо проконтролювати, щоб ці гроші йшли на дороги, а не на дачі. За словами директора департаменту ЖКГ Ярослава Кушнірика, цьогоріч на капітальний ремонт доріг міста виділили 13,5 мільйонів гривень, а після розподілу залишку коштів з минулого року ця сума зросте до 82 мільйонів. Інженер міськшепу запевняє, підприємство до виконання ямкового ремонту готове, але поки що розпочати роботи не дозволяє погода. Вийти на дороги працівники планують 4 квітня. Буде у нас працювати 3 бригади. 2 на місці, одна в Садгорі буде працювати. В Садгорі буде Хотинська, буде задіяна вулиця, в першу чергу. Вулиця Героїв Майдану, вулиця Руська.
потім вулиця головна. Активісти також вимагали, щоб на сайті міської ради щодня публікували звіт про те, які саме роботи виконали. Був конструктивно, дуже мало, я сподіваюся, що от перенесли на понеділок, щоб вже підготувалися цифри. Не було цифр, був просто річ поставленим голосом. Це всі слышали по телевізору, таке слышали. Тобто ми чекали немножко другого формату. І поки у сесійній залі тривали дискусії, комунальники розпочали латати вулицю головну біля міськради, де саме провалилася бруківка. В обидві сторони дороги утворилися затори, яму засипали піском та встановили огороджувальний знак. Марина Шварцман, Максим Демко, Чернівецький, Промінь.